день, тому що на минулому тижні там завалилися три минулого разу. І зараз можна буде на основі одного зробити, можливо, щось те, що дійсно підійде українцям як народу для вибору влади. Дехто з депутатів вважає, що таким чином, скажімо так, це полегшить ці корупційні схеми, пропустить їх вперед. Ваша думка яка? Влада заблокувала людей з двох боків. Тобто те, що уплощує корупційні схеми одним, ускладнює їх іншим. І навпаки. Тобто кожна політична сила намагалася виписати законопроект про зміну виборчої системи під себе, так, щоб вигідно було якби тільки її прийти до влади. Нічого дивного немає. А тепер треба взяти, збалансувати це все. Тому що не робити нічого саме в плані зміни політичної системи в Україні – це неможливо. Вони роблять де завгодно. Вони роблять в медицині гірше, вони роблять в пенсійному, в освітньому напрямку гірше. То треба врешті-решт гірше зробити їх. Треба принаймні почати ламати цю систему, яка є політична. І рано чи пізно якби, з неї можна скласти те, що саме потрібно. Власне, ці відкриті списки, вони допоможуть якось власне людям обирати? Я думаю, що людям допоможе, якщо не буде взагалі партії. Тому що так, політично виборця треба привчити до політичної культури, до юридичної грамотності, щоб людина розуміла, як, за що і чому вона голосує. І сказати, що це прямо допоможе вже на другий день, і всі люди розберуться в цьому, ні, буде складно. Я вважаю взагалі, що потрібно Верховну Раду обирати через праймеріс, коли в людей є рік для того, щоб розібратися в виборчому законодавстві, рік, щоб простежити за своїми кандидатами, за їхню роботу. Я вважаю, що політичні партії не повинні бути єдиним суб'єктом політичного права, що обиратися можуть люди не тільки, як говориться, про мажоритарку, так? А взагалі просто людина може бути обрана від своєї громади і делегована до Верховної Ради. І для цього не потрібно підпорядковуватися якійсь політичній силі, яка нібито говорить, що несе ідеологію, насправді нав'язує просто політичну волю і збирає і посилює свої ряди багатими людьми, в першу чергу, і слухняними людьми, для того, щоб владою користуватися в межах корупції для себе. Чи проголосують реінтеграцію на цьому тижні? Реінтеграція ще не пройшла комітет. І завтра буде засідання комітету, ми будемо дивитися і обговорювати правки, які є. Закон, по-моєму, носить, знову ж таки, філософію тільки ту, яку вигідна президенту і владі для їхніх потреб, але зовсім не несе філософії реінтеграції. Тобто там немає плану, як ми будемо повертати території, що ми будемо робити після того з повернутими територіями. Там є осколочно тільки те, що ми будемо робити в контролі влади над тою територією, коли, як не зрозуміло, хтось нам її поверне. Тому я вважаю, що цей закон треба виписувати в 4 етапи. Перше, це рамочний закон. Ми називаємо речі своїми іменами. Росія – ворог, у нас війна четвертий рік. Ми встановлюємо дату, з якої війна почалася. І ми чекаємо той дати, коли буде день перемоги нас. Другий – це або підвідомчі акти, або так само законопроект, який ми упорядковуємо, що все те, що відбулося в Україні за цей період, має законодавче поле. Тому що ми не могли не захищати свою батьківщину, ми повинні були вводити війська, ми повинні були застосовувати Нацгвардію. Третій етап такого законопроекту повинен говорити про те, як ми будемо звільняти територію. Він може бути відкритий міжнародний з миротворцями, він може бути таємним як доктрина оборонна або доктрина по звільненню. Тобто, і четвертий етап – це те, що ми будемо робити на тих територіях, які ми звільнимо. Це може бути один великий законопроект, або це може бути чотири законопроекти. Перший з яких рамочний, просто для виключення, для визначення положення, що ми маємо зафіксованого. І отак от поетапно можна його зробити. Тому те, що нам запропоновано в цьому законопроекті, президент хотів контролювати торгівлю, і це все, для чого був створений цей законопроект, тому що законопроект для підтримання санкцій провели отий Мінський договорняк і підтримка його в Верховній Раді, який продовжили йому на рік існування. Люди хотіли від цього законопроекту бачити якраз таке соціалку. Тобто, хто виплатить їм пенсії за 4 роки, які були не виплачувалися, хто поверне їм майно втрачене, зруйноване. А тут держава повинна буде чітко назвати, хто буде повертати. Агресор країна Росія, чи це буде робити влада, бо це була терористична операція. Якщо в Німеччині відбувається терористичний акт, то німецький уряд повертає людям і компенсує людям за втрати саме через те, що не зміг справитися з безпековою ситуацією в країні. Тому якщо на сьогоднішній день, то в принципі все це відбудовувати повинна Україна, а якщо ми робимо законопроект, що в нас війна з Росією, то всі оці репреації будуть стягнуті з російської сторони після виграшів в Гаазькому суді. Тому тут все не так просто. І те, що будуть намагатися пропихнути завтра в комітеті, не несе в собі ніякого рішення проблем. І навіть, як казав сам він, не несе такого рішення проблем, а як ми будемо судити наших солдат? За виконання наказу чи за невиконання наказу? І щодо голосування, скажіть, будь ласка, на ваш погляд, щодо постанови по звільненню Авакова, чому так мало голосів набрало, хто особисто до речі голосували? Тому що депутати вирішили
не заходити на рінг Порошенка і Авакова і вирішити двом борцям помірятися силою самодушки. Я, наприклад, просто витягла карточку, тому що нам що, голосувати більше нема за що. Якщо ми будемо голосувати за звільнення Авакова, то починаючи з Гройсмана, звільнити весь уряд, відправити весь уряд відставку. Так, виключно вибивати міністерство, вибити його з-під Авакова і залишити кому? ТВО від Гройсмана? Тобто залишити ще одне міністерство, таке як агропромполітики, да? Таке як Міністерство охорони здоров'я, таке як ще купче міністерств під ТВО. І що далі? Потім не буде з кого спитати? Авакова принаймні можна буде притягнути як діючого міністра, а Супрун не можна буде притягнути ніяк. Які будуть ваші прогнози стосовно законопроекту щодо теж бюджету 2018 року? Ну, звичайно ж, його проголосують. Всі вже скуплені і поставлені в позу. Тому, в принципі, я не думаю, що він буде... Розумієте, вроді не можна сказати, що бюджет поганий. Звичайно, в ньому є багато хороших статей, потрібних статей. Але в кожному бюджеті є окремі рядочки, як в місцевому бюджеті, так і в бюджеті тут. Наприклад, окремі рядочки. Окремим рядочком, так пропонує навіть Геращенко, внести, наприклад, щодо військовополонених і політв'язнів, компенсації, але окремим рядочком. Тобто, розумієте, кожного разу вносячи окремі рядочки, це не зовсім правильне формування бюджету, тому що є міністерства, які за це відповідають. Є міністерство окупованих територій, не зрозуміло, для чого його створили. Чи де його робота за цим? В нього були виділені фінансування, воно буде кричати, що мало. Тобто кожного так разу, давайте тоді не будемо виділяти гроші на міністерство, будемо виділяти чітко на рядочки, тоді будемо точно розуміти, що оці гроші отримають просто з центральної каси Нацбанку, отримують оці батьки цих політв'язнів, яким вони потім занесуть, куплять квитки, занесуть їжу і все таке решта. Тобто давайте якось формувати бюджет. А таких рядочків, крім оцього хорошого рядочка, буде ще дуже-дуже багато тільки таких поганих рядочків. Наприклад, а що ви маєте на увазі, перепрошую, під цими рядочками? Це окремі строчки не на міністерство фінансування, там на те-те-те, на програми, які розвиває міністерство, а окремі дописки в бюджеті, де написано там, на те-то, на таку там програму або на таке-то. Ну, наприклад, будуть які погані рядочки. Знову будемо підтримувати бізнес олігархів, бо він є бідний, нещасний, збитковий, дуже перевантажений, а людям потрібні робочі місця. Тому ми знову пропишемо щось таке, якісь преференції для того, щоб знову надавати, я не знаю, металургійним промисловим комбінатам великим, да, якісь дотації, там, аграрним фірмам, холдингам великим, на розвиток бідного, нещасного, занепадаючого сільського господарства в Україні. Але чомусь тільки холдингам. Тому, коли ви будете розбиратися, коли всі українці будуть розбиратися в тому, що таке окремі рядочки, чому вони прописуються? Наприклад, чому прописуються окремі рядочки в тому ж самому Львові братами Дубневичами? Тому що треба побудувати або відреконструювати якусь архітектурну споруду, або побудувати ті самі лавочки. Вписується окремий рядочок, начебто для людей. Але на цьому приходить і піариться депутат, і говорить першу фразу. Тож, бачите, я ж з бюджета вибив гроші на фінансування ремонту в школі або ще де-небудь. Так ти не повинен це вибивати, ти повинен скласти бюджет так, щоб всі школи були відремонтовані. Для цього ти є депутат. А не говорити, впишіть, там, де не мій округ, нехай школа 20 раз завалиться, а де мій округ, я буду 7 раз в школі робити ремонт, тільки щоб за мене проголосували. Зрозуміло, що таке окремий рядочок. Нормальні темп депутати та кабінет міністрів вже відкладають кожний бюджет. Як ви думаєте, що це буде знову новорічну ніч відділим фактично, чи цього разу можливо якось справиться раніше? Думаю, що може бути в новорічної чіпіленки, це теж цікаво. Але в нас є 2 робочих тижні, я помітила гарячого Гройсмана, зазвичай він не любить чекати. Тому я думаю, що десь от, може навіть з кінця цього тижня, по наступному тижню він зайде, зробить от так і скаже, ви голосуєте. І ми будемо всі голосувати. Ну, я голосувати не буду. Будь ласка, щодо Авакова, сьогодні постанову так і не внесли на порядок денний. Не проголосували за неї. Як вдалося втриматися Авакову у своєму кріслі? Вони стоять на рингі і б'ються з Порошенком. І це їхня дуель. Не треба використовувати для цього посередника. Поміряється силою, тоді розберемося. Якщо потрібно голосувати за зміну уряду, то треба починати із Гройсмана. А так зрозумійте, ми забираємо міністерство із під Авакова і передаємо його в руки під Гройсмана. Далі що? У нас під Гройсманом АПК немає міністра, у нас під Гройсманом Супрун, ну мається на увазі міністерство, да, Супрун, виконуючи обов'язки Міністерства охорони здоров'я. Далі що? З кого спитати? Розумієте, ТВО – це людина невідповідальна. Відповідальна людина – це міністр. Принаймні, за Авакова ще можна буде когось спитати. З того, кого Гройсман призначить, разом з Порошенком спитати не можна. Тому нехай вони б'ються на ринку, поки не поміряються. Буде сильніше. І потім ми будемо вирішувати. А щодо роботи Авакова, як ви його можете оцінити? Що вдається чи не вдається? Я вам скажу, що могло бути гірше. Ну, далеко не все вдається. Тому що немає політичної волі, немає політичного бажання. Порядок в країні дуже потрібен. І в такий час забрати очільників міністерств
скажімо, силових структур, звичайно, незамінних немає. Відразу повинні там перші замет ставати міністрами. І не скажу, що буде гірше. Система так само буде працювати. Але не можна робити саме політичні експерименти в військовий час над військовими структурами. А щодо цієї ситуації з його сином, чи не потрібно, щоб він сам, можливо, пішов на якийсь час не в відставку, а хоча б просто відсторонився? А що ми будемо говорити про офшори Порошенка, про його синів, їхній бізнес? Ну, тобто, розумієте, дуже велика проблема в нас в країні тим, що в нас страшенна толерантність до корупції і до всього того, що відбувається. Так, в демократичній країні, в нормальній цивілізованій, вже пішов би взагалі геть у відставку. В нашій країні можна було б відсторонити на час розслідування, ну, поки слідство об'єктивно, адекватно розібралося. З таким же успіхом можна, наприклад, відсторонити Пашинського. Ну, правда, не зрозуміло, як можна відсторонити народного депутата. Але ж те саме, син працює в тій структурі, яку він кришує. Тобто, ну, кришував, зараз вже відмовився. Врешті-решт домоглися того, що він все-таки пішов. Тому тут халепа на халепі. І якщо говорити, я не знаю, ґрунтовно і конструктивно, так, да, у нас все неправильно. Але якщо говорити про те, що начебто показуючи народу популістичні рішення, що от ми з цим корупціонером розібралися, люди, ви не розумієте, ми збиваючи одного, усилюємо іншого. Бандюки 90-х перестріляли одне одного, нехай вони поки самі стріляються, щоб менше шкоди тільки людям наробили. Дякую.